Епопея з продажем стадіону «Чорноморець» триває. У Києві відбуваються суди щодо зняття арешту з арени, яку було продано на аукціоні. Тим часом джерела репортерів повідомляють, що фонд гарантування вкладів продовжує підтримувати власника клубу Леоніда Клімова. Весь цей час об'єкт загальною площею 80 тисяч квадратних метрів здавали в оренду підконтрольним йому структурам за 300 тисяч гривень на місяць. Стадіон «Чорноморець» – це не лише футбольне поле, а й готель та офісні приміщення, які здавалися в суборенду за 150 тисяч доларів на місяць. Таким чином, за 5 років мало набігти понад 10 мільйонів доларів. На аукціоні фонд продав стадіон за 193 мільйони гривень, а це майже в 10 разів дешевше від початкової вартості. Арену придбала нібито американська компанія All Rise Capital з бенефіціарами з Росії. Яке рішення ухвалить суд щодо зняття арешту зі стадіону, ймовірно, стане відомо вже цього тижня.